На Львівщині родину хворої шестимісячної дівчинки позбавили останньої надії на лікування. Шахраї викрали гроші, які на складну операцію за кордоном збирали волонтери. Те, що дитина в тяжкому стані, зловмисників не зупинило. Деталі цієї жахливої історії розкаже Христина Гашенко. У шестимісячної Злати це розпечінки. Щоб урятувати дівчинці життя, потрібне термінове пересадження. Провести його погодилися в Бельгії за 135 тисяч євро. А мама тебе любить крепко-крепко. Давай мама тебе посадить. Будеш сидіти? Аби зібрати необхідну суму, відразу кілька телеканалів просили глядачів допомоги. Наступного дня після виходу сюжетів в ефір мамі Злати зателефонувала жінка з Кривого Рогу. Сказала, що хоче переказати гроші на лікування і попросила назвати три останні номери, на котрі Оксана дзвонила зі своєї сім-картки. За півгодини телефон жінки виявився заблокованим. Бажу чужий номер, дзвоню на свій номер. І кажу людині: «Добрий день», вона мені: «Добрий день». Кажу: «Це у вас дівчинка, Златка, слабенька, потребує допомоги, трансплантації». А вона чуть не плаче, вона мені диктує свій номер картки, представляється моєю фамілією, моїм ім'ям. Відновити свій номер Оксані вдалося за кілька днів, але всі гроші, котрі люди жертвували за цей час, зловмисники вже забирали собі. А час до операції збігає. Погіршились показники печінки, почалось погіршення показників нирок. Загальний стан дитини став гірше, впали показники білків, тому що печінка потихеньку перестає працювати. Маленькою Златою та дітьми, котрі потребують пересадження печінки, опікується волонтерка з Херсона Людмила Пархомець. За 6 років вона допомогла врятувати життя 33 тяжкохворих дітей. Жінка розповідає, шахраї часто зламують банківські та телефонні картки. Люди жертвують нам гроші на лікування, суми 5-10 гривень. Ми збираємо ці гроші місяць, 2-3, щоб спасти цю дитинку. І коли приходить таке, не знаю, як їх назвати, цих людей, і останнє забирає батьків останню надію, це дуже тяжко. У поліції кажуть, спіймати шахраїв непросто і нагадують, зробивши дублікат сім-карти, зловмисники легко отримують доступ до банківського рахунку. Не повідомляйте стороннім особам реквізитів банківської картки, терміну дії, паролі. Не надавайте інформації вашої телефонної сім-картки. Це може бути інформація про 2 останніх абонентів, котрі телефонували до вас. Оксана Катречко досі сподівається на допомогу небайдужих і вірить, що медикам таки вдасться врятувати життя її доньки. До кінця лютого родині Злати потрібно зібрати 58 тисяч євро. Христина Гашенко, Юрій Глубінка, новини, телеканал Інтер, Львів. Якщо ви маєте змогу допомогти врятувати життя маленької Злати, долучайтесь. Реквізити ви зараз бачите на екрані, а також можете знайти їх на сайті, на нашому сайті подробиці.ua в розділі «Ми допомагаємо».